Чи вдасться їх зібрати і утримати? Хоча би, я не знаю, десь на якійсь скотобойні, обнесеній бетонним забором, це ще велике питання. Тому що, я думаю, бачили ви купу цих відео і в якому вони стані. До речі, я тут теж не можна відкидати того, що це на нас теж може трішки десь негативно спрацювати, тому що ми то бачимо тільки це. Але дійсно так, правда, є купка дебілів, які якось там мотивовані чимсь, не знаю чим, тим, що їм обіцяють якісь зарплати, ну або за смерть обіцяють там ладу каліну. Не знаю, їм саме час запускати оцей флешмоб на білбордах, там «Спасибо сину за каліну», ну щось таке. Я, чесно, жодних прогнозів немає, але те, що чули ми по перехопленнях, десь викладали, я, чесно кажучи, не бачив цих скріншотів, хлопці говорили, що десь викладали в якихось пабліках, але я чув кілька перехоплень, де тимчасово ненадовго живі окупанти самі в спілкуванні там стоять в певних населених пунктах якісь системи прослуховування, і як вони обговорюють оцю от мобілізацію. Ну тут треба розуміти, що от у них є кілька стадій. Спочатку вони раділи і говорили: а все, хахли, типа дострибали. А потім у них якось сильно змінилася риторика. Типа, у нас тут і так жопа. А тепер вообще що? А тепер вони прийдуть, як йому автомат давати? Він вже почне тут стріляти. Але це все не відміняє того, що дійсно набагато складніше буде цивільним людям на тимчасово ненадовго окупованих територіях, куди ці мобілізовані прийдуть. Крім того, що вони деморалізовані і демотивовані, переважно це обіцяні бомжі і алкашня, абсолютно безпринципна, і мені здається, там на Росії, в Запоріжжі, там тільки раді, що їх здихались. Я думаю, що бачили навіть коментарі деяких матерів, які говорили: та хорошо, ну якщо і помре, то хоч на славу родини, а тут спивався.